Всім привіт! Я Володимир, вітаю вас на своєму каналі, присвяченому електромобільності, а це Tesla Model 3 Long Range. Їй вже майже 2 роки, називаю я її «Мрія». Купили ми її в Польщі в жовтні 2020 року. Я робив замовлення, а в грудні 2020 року, 28 грудня, я її забирав з салону у Варшаві. Отож, на сьогодні я вже проїхав майже 65 тисяч кілометрів, якщо бути точним, то 64 806, але це не змінює багато. Але сьогодні я хотів з вами поділитися інформацією, яка зараз в цій машині деградація. В цій машині батарейка LG. Це батарейка, яка поставляється в основному на конвейер у китайській фабриці. Хоча моя машина була зроблена в Фрімонт, Каліфорнія. Але на той момент готові пакети батарей експортувалися з Китаю або з фабрики LG до Сполучених Штатів Америки, і моя машина отримала власне таку батарею. Хтось каже, вона краща, хтось каже, вона гірша. Майже ніякої різниці і немає щодо основних характеристик, тому Tesla якийсь час використовувала ці батареї поперемінно, чи Panasonic, чи то LG. Отож, запрошую вас підписатися на мій канал, поставте мені, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар, і ми продовжуємо до інформації. Отож, сьогодні я буду дивитися на інформацію з програми Scan My Tesla. От, про те, як встановити кабель з AliExpress. У мене було відео. Я знімаю покази для Scan My Tesla. Scan My Tesla я придбав. Це ліцензійна програма. Дешевим OBD-сканером V-Link я отримую ці дані в телефон. Телефон Android. І все працює досить добре. Можна вже подивитися, яка деградація показується в цій програмі. Я не буду робити зараз тесту на дорозі, особливо, що зараз зима, тест деградації взимку, може, не найліпше, що ми можемо собі вигадати, але давайте зараз зосередимося на тому, які дані ми отримуємо через OBD2, через CAN протокол. Отож, що ми маємо в моїй машині на пробігу майже 65 тисяч кілометрів? Заряджався я на швидких зарядках майже 4000 кВт-годин. Суперчаржери і не суперчаржери, в тому числі зарядки в Україні. У 2021 році ми зробили поїздку додому до родичів. Потім зарядка перемінним током. Це була моя основна зарядка. В основному я заряджаюся вдома. А вдома теж у батьків, у бабці. Де був, там заряджався. Майже 10,5 тисяч кВт-годин заряджено з зарядок повільних перемінного току. Одна фаза, 3 фази. Вдома я заряджаюся з однієї фази, потужність до 5 кВт. У мене, як я робив перехідник, теж є окреме відео на каналі, можете собі подивитися. В принципі, цієї потужності мені вистачає, щоб машина при моєму повсякденному використанні була заряджена на ранок наступного дня. Звісно, якщо немає перебоїв з енергопостачанням. З регенерації машина ще додатково собі якби отримала назад 3171 кВт-годину. От, всього вона опрацювала майже 12,5 тисяч кВт-годин енергії. Регенерація складає 25,5% усього. А під час запису фільмів, під час грання у ігри, іноді якогось перегляду, чи навіть ми тут спали в машині для приколу, то ми витратили 1228 кВт-годин в машині, коли вона стояла за весь цей час, майже 2 роки. А тепер найголовніше, ідемо дивитися на деградацію. Деградацію ми будемо дивитися у кладці батарея. Я не буду показувати всі параметри, бо їх тут просто забагато, ми заблукаємо, і це буде просто занадто багато часу на один фільм. Ми будемо дивитися деградацію на основі теоретичної максимальної поємності батареї. Це параметр, який називається Full Pack When New. От. В цьому пакеті, а в мене батарейка LG, яка має код E5C або E5C, вона мала максимальну поємність 74,5 кВт-годин. Це теоретична доступна користувачу поємність. Нагадую, що під час першої зарядки, ще яка відбувається на заводі, відбувається так зване явище пасивації елементів батареї.
на електродах відкладається перший шар літію з електроліту, і він там залишається назавжди, і поємність зменшується. Тому нова машина, коли тільки один раз заряджала повільним током для тесту на заводі, і потім її віддають клієнтові, після того, як вона приплила, вона не має 74,5 кВт ніколи. Вже відбулася пасивація, вже відбулася перша деградація. Тому в новій батарейці, дивлячись на фірми Бьорна, бо я такого заміру не робив, буде десь 73,9, або було десь 73,9, може 74,1. Як я кажу, я новій машині не робив цього заміру поємності. Я робив його більше, ніж за півроку. Коли я отримав вже кабель, коли я вже купив собі ScanMy Tesla. Це було в мене у серпні 21-го року, вже після того, як я повернувся з України, вже після того, як я повернувся з подорожі в Амстердам, тобто вже батарея заряджалася в стресовому режимі на швидких зарядках і в Україні, і в подорожі через Європу. І тоді в мене було 73,8, якщо я не помиляюся. Тобто, в принципі, дуже непогано. Я думаю, що вона десь 74 мала, коли була нова. Але для максимальної достовірності будемо порівнювати поємність, яка є зараз, до тієї поємності, яка мала би бути теоретична. От, тобто завжди, коли ми до неї будемо порівнювати, завжди у нас в Теслі ми будемо мати якусь деградацію. В деяких інших автомобілях, в Hyundai, Kia, виробник нам декларує поємність батареї типу 64 кВт, це для Kona, це для Kia Niro. А насправді поємність нової батареї більша. От. І вони просто ховають цю початкову деградацію за цим номінальною поємністю батареї. Тесла цього не робить, тому тут завжди ми бачимо справжню деградацію. Зараз максимальна поємність батареї, яку БМС очікує мати, це завжди це є приблизне значення, розраховане. Це не є абсолют. Але помилки становлять в плюс-мінус, може, 0,3 кВт. Так що помилка дуже невелика. Отож, ми зараз маємо 69,6, а коли нова, в теорії вона мала мати 74,5. Дуже швидко можемо розрахувати нашу деградацію. Переходимо на калькулятор. Тут я вже все розрахував попередньо. Дивіться. Спочатку ми беремо 74,5 мінус 69,6 кВт, ми отримуємо абсолютну деградацію 4,9 кВт. Окей? Потім ми беремо 4,9 кВт деградації, ділимо на full pack when new 74,5 кВт, отримуємо 0,6, 5 і там і так далі. І потім множимо це на 100% і отримуємо 6,57. Отож, 6,57 становить деградація цієї батареї у моєму конкретному випадку. І чи це багато, чи це мало. Якщо порівнювати з, наприклад, деякими автомобілями, про які відомо, що вони деградують досить швидко, наприклад, наш лідер усіх байок про електромобільність Nissan Leaf, то це на такому пробізі, це, мабуть, Ліф може мати більшу деградацію, особливо якщо він заряджався на швидких зарядках, особливо якщо це Ліф з теплих країн, Іспанія, Південь Франції, Італія, то там буде велика деградація. Також ми знаємо щонайменно одного ютубера, який має Volkswagen ID3, який має менший пробіг, ніж у мене, який вже переїхав 2 роки на своєму Volkswagen, його деградація становить 10%. Хоча батарея охолоджується, підігрівається, але, скоріше за все, ті елементи, які там застосовано, вони гіршої якості, бо були куплені дешевші. Як у інших користувачів Volkswagen, не знаю, це залежить від того, як вони використовують батарею. Я конкретно знаю, де і коли моя батарея деградувала ці десь 3% в досить короткий проміжок часу. Я зараз вам про це розкажу. Батареї, які мало деградують, слухайте, батареї, які повільно деградуються, батареї Hyundai Kona, батареї Kia e-Niro, батареї Bolt, Chevrolet Bolt. Вони деградують
повільно. Але ми знаємо, що про Bolt і Hyundai Kona є проблеми, вони загоряються. Деградували повільно, але при заряджанні до 100%, вище 90%, там відбувалося розслоєння катоду чи аноду, елемент розбухає, і це приводить там десь до короткого замикання і пожару. І були відклики цих батарей. У Kia e-Niro був інший виробник батареї, тому там такого не було. Так що хочете машину уживану з невеликою деградацією, беріть, наприклад, Kia e-Niro з Європи. Обидві версії, менша і більша, мали ту саму батарею того самого виробника. Вона не деградує, тому що там дуже консервативні налаштування зарядки. Швидкість зарядки обмежена 70 чимось кВт-годин. Також там дуже консервативно з температурою батареї. Батарея не розігрівається понад 30 градусів і не охолоджується дуже сильно, або не заряджається взагалі, коли вона холодна. Тому так, у Тесли, я знаю, що під час нашої літньої подорожі вона деградувала досить швидко за короткий проміжок часу. Чому це саме було? Прийшов від Тесли новий апдейт, який всі раділи, що тепер швидкість зарядки на суперчарджерах версії 3 нарешті буде висока. Можна було побачити навіть на батареї LG швидкості зарядки до 250 кВт-годин. Ну, я особисто 250 не бачив, але я бачив 230. Це теж досить добре. Швидкість зарядки була ліпша, ніж рік тому. Але чи воно того вартувало, не знаю, чесно кажучи. Але більш за все я вважаю, що до деградації привело навіть не збільшення швидкості зарядки на суперчарджері, а те, що Tesla в BMS запрограмувала не охолоджувати далі активну батарею, якщо вона після суперчарджеру вже охолодилася до 40 градусів Цельсія. 40 градусів Цельсія – це для батареї типу ЛІФ, це для батареї інших виробників, це буде вже батарея прожарки. Повільної, але глибокої прожарки. Я вважаю, що от в Теслах модель 3, модель Y з батареями LG влітку, у спеку, коли на вулиці температура 30 градусів, 35, батарея пасивним шляхом просто не може охолодитися нижче 40 градусів Цельсія, особливо коли ми рухаємося, а ми були їхали загруженою машиною, цілою родиною, 5 людей в машині, торби, тобто батарея при швидкості руху 120-130 км на годину, ну, не могла охолодитися нижче, ніж 40 градусів Цельсія. І тому, я вважаю, саме тоді вона у мене деградувала. Перед цим, ще рік тому літом, я теж робив ці поїздки, я їздив Україною, але тоді у Тесли був зовсім інший софт, і активне охолодження збивало температуру до 27 градусів Цельсія. А це вже комфортна температура для батареї. Так, ціною більшого споживання енергії. Так що, щось за щось. Але добре, чи я відчуваю цю деградацію? І тут хвилинка-цікавинка. Ні, не відчуваю. Буцімто 6% вже можна було б відчути. Тесла вже на... А скільки кілометрів Тесла обіцяє? Коли машина була нова, вона обіцяла при повній зарядці на екрані 532 кілометри, 535 чи 6, тут залежить у кого як. Зараз вона обіцяє при повній зарядці 508 чи 506 кілометрів. От. Це ідеальні кілометри, які Тесла обіцяє методою EPA, американського тесту запасу ходу, але Тесла стільки зробила всяких змін у енергоспоживанні за цей час, за ці два роки, що я не відчуваю цих 6%. От поки що не відчув. От як я з часом почав проїжджати далі, ніж я проїжджав на самому початку. Раніше я робив першу зупинку на суперчарджер Чехочинок, потім робив на суперчарджер Ionity Kutno, а тепер я знаю, що моя перша зупинка, коли я їду, наприклад, до Варшави, може бути Ionity Новостави. Це ще далі. Це може за рахунок того, що окрім поліпшень, таких як автоматичне підігрівання сидінь, щоб менше витрачати енергії на підігрівання кабіни, крім цього, Тесла ще знизила
швидкість автопілоту. 10 км на годину повільніше їдемо. Це вже дуже серйозна економія, і тому тут може не помітити вже тієї деградації. Може і теж за рахунок цього. І може це теж плацебо-ефект. Але в кожному разі досвід збільшується, як їздити електромобілем. Зникає повністю той страх запасу ходу, низького запасу ходу. Просто вже пристосовуєшся, як цим їздить. І чи там буде 300 км, чи 290, це вже не робить великої різниці. Оце така ситуація, така інформація про деградацію. Ще одна машина, яка малу деградацію має, це Hyundai Ioniq, але там є мінус, там теж батарейка не дуже велика. От і все на сьогодні. Дуже вам дякую. Дуже дякую всім, хто підписався. Дуже дякую всім, хто поставив лайки, тим, хто написав будь-який коментар від потислів. Це мені дуже допомагає. А більше підписників, більше монетизації каналу, більше допомоги ЗСУ. Слава Україні! Дякую вам всім і до побачення!